Ну что ж, мы продолжим обсуждать итоги, ну, можно сказать, первого года, неполного, правда, работы парламента нового созыва здесь, в студии, с гостями программы. У нас здесь три дамы. Вот депутаты-мужчины к нам сегодня не пожаловали, а вот за них отдуваются женщины. Ну, у нас же гендерное равенство в депутатском корпусе, я так понимаю. Ирина Верещук, фракция «Слуга народа», я приветствую вас. Виктория Гриб, внефракционный депутат, хотя в парламент она прошла как мажоритарщик и кандидат от оппозиционного блока. Добрый вечер. Вот. Но ни фракции, ни группы оппозиционного блока у нас в парламенте нет. Вот. И, наконец, глава фракции «Голос» Кира Рудык, которая с некоторых пор сменила на этом посту сложившего депутатские полномочия Святослава Вакарчука. Ну что ж, кстати, я не сказал еще об одном. У нас ведь Ирина Верещук еще и теперь кандидат в мэры города Киева от «Слуги народа». На этой неделе были праймерис, и вас определили как кандидата партии, которому предстоит бороться с Виталием Кличко. Так. Ну и как? С каким счетом рассчитываете выиграть? Нокаутом? Побачимо. Але те, що ми виграємо, це беззаперечно. Ну, хорошо. То есть у вас нет никаких сомнений в том, что одолеть Кличко, который по опросам по-прежнему достаточно популярен среди киевских избирателей. Ну, на эту тему мы с вами как-нибудь еще отдельно поговорим, хорошо? Так. А сейчас все-таки скажите. Вот мы слышали вердикт спикера Верховной Рады Дмитрия Разумкова. Разумкова, простите, ради бога. Дмитрий Разумков сказал, что не видит ни политических, ни правовых оснований для того, чтобы состоялись досрочные парламентские выборы, о которых, как говорится, земля слухами полнится. А вот вы как считаете, Кира, все-таки откуда эти слухи берутся? Вот почему некоторые, простите меня, люди, достаточно осведомленные, так сказать, завсегдатые разного рода политических кулуаров, вот прямо с пеной у рта доказывают, в том числе и мне, что все, вопрос решен. Выборы будут и очень скоро, чуть ли не одновременно с выборами в местные органы власти. Ну, ви знаєте, у Верховній Раді завжди багато чуток. І так, такі чутки про дострокові парламентські вибори – це один із способів тиснути на монобільшість, яка, ми бачимо, перестає голосувати за вказівкою. І для того, щоб провести будь-яке голосування, зараз президент повинен самотужки приходити і просити усіх в залі. Ми ці чутки почали бачити, знаєте, перше після проваленої програми дій уряду. Це був перший раз, коли президент попросив, а монобільшість не виконала. Саме отакі закручування гайок, емоційні, і є такими обіцянками про дострокові парламентські вибори. Що якщо ви не будете голосувати так, як вас просять, ви будете замінені. Інших причин поки що для дострокових парламентських я не бачу. Угу. А от, знаєте, мені прийшлося слышати таку версію, що є люди, які убеждають президента в тому, що потрібно провести досрочні парламентські вибори для того, щоб, ну, условно говоря, провести ще якусь фракцію дружественную в парламент и по итогам новых выборов, скажем так, часть ответственности переложить на партнера по коалиции. Ну, мне эта логика представляется весьма конспирологической, но тем не менее. Ну, наверняка вы такое слышали, да, Ирина?
Ну, але ж це, ви правильно кажете, це не раціонально. Ну, тобто, для чого ще раз робити вибори, щоб точно не набрати 226, ну, бо це безпрецедентно, так, коли монобільшість представлена однією партією. Я не думаю, що президент Зеленський не розуміє ризики, за якими, так би мовити, стоять дострокові вибори. Тобто, тут то ви вважаєте, що якщо б зараз були досрочні вибори, то «Слуги народу» вже не набрати прежнє більшинство? Я би дуже хотіла сказати по-іншому, але ні, я вважаю, дійсно, нам не набрати більше стільки голосів. Це показують... А в чому причина? Об'єктивні причини, рейтинги знижуються, ми йдемо на якісь кроки, які абсолютно можуть не підтримувати, так би мовити, певні групи, так, олігархічні або інші, якісь фінансово-промислові групи. Ми голосуємо за закони, які, напевно, йдуть врозріз, так, з розумінням, як би мала відбуватися на сьогодні співпраця з олігархами і з парламентом. А отже, тут очевидно, що ми будемо мати зниження рейтингу, тому що наразі у нас немає своїх телеканалів, у нас немає медіаплатформ, де би ми могли донести ті позитиви, які мають сьогодні, і ті здобутки, які має «Слуга народу». Ну, не скромничайте, знаєте, представители партии «Слуга народа» и Офиса президента с радостью ждут на всех каналах, во всех программах. Але коли нас немає або нас є у меншості, знаєте, буває по-різному. І підходи, і кути зору, так би мовити, подаються уже незалежно від того, хороший це закон чи поганий. Наприклад, так званий антиколомойський закон. Так? Ви ж чули, як по-різному подають різні групи, так би мовити, потрібність і ефективність такого закону. Угу. Отже, це правда. І навіть той же земельний закон, так, 21.78.10, так потрібно відкривати вільний обіг сільськогосподарських земель чи ні? Точиться дискусія, це все екстраполюється на наші рейтинги, але хтось має брати на себе відповідальність. Отже, тут об'єктивні причини. А ви що думаєте, Вікторія, насчет перспективи возможних парламентських виборів, які могли б, як утверждають некоторі, состояться досрочно? Если честно, я в это не верю, потому что действительно монобольшинство уже и «Слуга народа» не наберет такое монобольшинство. А вот эта конспирология по поводу того, чтобы еще какая-нибудь партия зашла и все свалить на эту партию, ну, звучит как-то, если честно, несерьезно. Да? Ну, а если бы вот представить себе, что вот оппозиционный блок, не путать, да, с ОПЗЖ, ОПЗЖ, да? Да. Вот это вот не оппозиционный путать, блок, вот, предположим, если бы ему удалось зайти в фракции или группы хотя бы в Верховную Раду в случае теоретически возможных выборов, вы бы стали сотрудничать с президентской политической силой? Я хочу сказать, что на сегодняшний день мы не уходили, вот наша группа, нас не так много, 6 человек, это те люди, которые зашли от оппозиционного блока, но мы не уходили в оппозицию, потому что мы считаем, что на сегодня необходимо объединяться и делать все возможное для того, чтобы Украина выходила из экономического кризиса. Это вообще такой оксюморон получается замечательный. Оппозиционный блок не в оппозиции. Ну вот, видите. Да. Но тем не менее, я считаю, необходимо поддерживать те законы, которые необходимы стране, и, безусловно, критиковать те законы, которые на сегодняшний день не просто не являются эффективными или популярными, а просто являются вредными для этой страны. Вот один из таких законов – это закон об игральном бизнесе. Угу. Мы его не поддерживаем. Кроме того, мы также сейчас подали постанову, которая пока запрещает президенту подписывать этот закон. Посмотрим, будет ли вынесена эта постанова на внеочередную сессию. Я думаю, что во вторник она будет вынесена. И посмотрим, опять-таки, как проголосует зал. Я считаю, что это вредительство для страны. Кира, вот, кстати, к вопросу об оппозиции. Если я не ошибаюсь, ваша фракция заявила на днях, что отныне она в оппозиции, так? Так. А что это означает? Почему и что будет в результате? Вы знаете, целый рік ми намагалися бути, от як пані Вікторія, максимально конструктивними, підтримувати ті закони, які потребують підтримки, і опозиціонувати тому, що є, на нашу думку, абсолютно неправильним. Ми співпрацювали з «Слугою народу» на комітетах. Ми висували свої ініціативи і допомагали там, де ми могли. Але за рік ми зрозуміли, що цієї допомоги, цього конструктивізму, його мало. І монобільшість зараз вже не врятувати. Ми бачимо, що як сильно би ми не старалися, все одно люди, яких призначили в уряд, будуть продовжувати або красти, або не виконувати свої обіцянки, або робити речі, які є абсолютно хибними. Саме тому
Ми заявили про те, що партія «Голос» і фракція «Голос» є в опозиції до існуючої влади. Ми будемо продовжувати працювати конструктивно, але ми не будемо намагатися врятувати існуючу владу. Її треба абсолютно точно змінювати, і ми будемо працювати над цим. Починаючи з вересня, ми будемо формувати тіньовий уряд, де люди, які не погоджуються з існуючою владою, які є розумними, конструктивними, будуть створювати програми. А де ви їх візьмете? Він президент, там міністр культури не мог знайти. Ви знаєте, що я абсолютно не вірю в кадровий голод, який зараз існує. Абсолютно не вірю. Кадровий голод, про який говорить президент, це результат недбалої політики уряду. Це результат того, що люди не знають, куди їх беруть, з якою командою, яким чином їх будуть звільняти, які в них KPI, для чого вони взагалі приходять, з якою командою всередині свого міністерства вони будуть працювати. І, звичайно, дуже багато людей не хочуть бути в одному уряду з вічним міністром Аваковим. Саме людей, які хочуть добра для нашої країни, професійних, молодих, ми збираємо навколо себе для того, щоб формувати альтернативну повістку денну, рішення проблем, які зараз стоять перед країною, і ми будемо їх виносити і в Раду, і в публічний простір, для того, щоб люди бачили, що альтернатива є, що та недолуга політика, якою зараз займається пан Шмигаль і його Кабмін, за чию програму навіть не проголосувала Рада, це не єдиний варіант, який існує в нашій країні. Що є інші варіанти, і ми їх будемо створювати. Угу. Ну, хорошо, давайте немножко позитива внесем в наш розговор. Вот, представим себе, що у вас є можливість назвати тільки одно, на ваш взгляд, саме важливе, саме головне позитивне рішення, яке було прийнято Верховной Радой за вот неполный прошедший год, вот, начиная с сентября, когда парламент нового созыва приступил к работе. Что бы вы назвали, Ирин? Только одно, вот самое-самое главное. Я відразу так і не скажу, тому що для мене є декілька, так би мовити, позитивних законопроектів, які... А хто може таке сказати? Вы подумайте, вот, послушаем, что Виктория скажет. Я считаю, что это принятие пакета антикоррупционных законов. Там было, конечно, не один законопроект, но тем не менее этот пакет был принят. И в данный момент, если бы у нас была имплементация законов также на 100%, то, мне кажется, мы бы уже увидели изменения в нашем обществе. Но, к большому сожалению, принятие закона не означает, что этот закон будет действительно реализовываться. И на сегодня мы также слышим огромное количество проблем, которые у нас есть и с правоохранительными органами, с НАБУ, с САПом, с ДБР. Мы прекрасно помним, каким образом назначали и исполняющие обязанности главы ДБР. Ну и с господином Сытником у нас есть проблемы, с господином Холодницким у нас есть проблемы. Почему-то антикоррупционные органы, иногда они, такое впечатление, борются между собой. Но это старая история, не вчера началось. Это старая история, но действительно этот созыв принял эти законопроекты, поэтому я считаю, сейчас и Верховная Рада, хорошо, я обязаны ответ, просто... Ответ принят. Кира, вы что скажете? Для мене це були пакети антикризових законів, які допомогли нашій країні, підприємцям, малому середньому бізнесу пережити час карантину. Я вважаю, що основна проблема взагалі законотворчості зараз – це те, що вона максимально відірвана від реального життя. Коли в країні криза, працює наша рада працює над банківським законом. Коли в країні пожежі або потопи... Банківський закон, ви маєте в виду пресловутий антиколомойський закон, так? Антиколомойський. Коли в країні пожежі вирують або повені, ми чомусь працюємо над гральним бізнесом. Саме тому той момент, коли Верховна Рада прийшла і зробила те, що саме потрібно було, потрібно було людям, а саме антикризові закони під час карантину, це було важливо вчасно і правильно. Це те, що допомогло людям не 100%, але частково пережити кризу. Угу. Подумали, Ірин?
Ну, якщо пакети, то, звичайно, я можу назвати пакет законів. Це наш комітет національної безпеки, оборони та розвідки, тому що у нас шостий рік війна, і все, що зміцнює нашу обороноздатність, звичайно, є архіважливим. Ми говоримо зараз за законопроект, який, як я сподіваюся, і закликаю своїх колег по парламенту проголосувати у другому читанні в цілому про оборонні закупівлі, які більш прозорими роблять їх. А це ті також законопроекти, які ми напрацювали, і теж просимо долучитись у другому читанні про зовнішню розвідку, про СБУ, протимінну діяльність. Тобто це той пакет, який зміцнює нашу обороноздатність і, варто також зазначити, наближає нас до стандартів НАТО, тому що ми теж прийняли декілька законів, наприклад, як то про військові звання. Також ми отримали програму розширених можливостей. Це все та робота, яка була проведена комітетом. Це для мене архіважливо. Угу. Ну, хорошо. От тепер я другий по тому же принципу задам всім вам вопрос. Рішення, яке не было принято, и вот отсутствие этого решения вызывает у вас наибольшую досаду. Что скажете, Кир? Напевно, це неприйняття плану холодної деокупації Донбасу, який розробила партія «Голос». З моменту Мінських угод жодна партія не запропонувала способу, яким чином вирішувати питання війни. Було дуже багато ідей, що робити, і всі вони були спекулятивні або маніпулятивні. Партія «Голос» єдина, яка запропонувала чіткий план, яким чином ми можемо прийти до того, щоб не просто перестали стріляти і був мир, а яким чином потрібно працювати для того, щоб одного дня не тільки закінчилась війна, а й українські території повернулися. А напомніть, судьба цього законопроекту какова? Його навіть не розглядали на комітетах. Навіть не розглядали на комітетах. Цей план нікому не потрібен. Але цей план не є у формі законопроекту, треба зазначити. Він просто план. Він є план, який є у формі декількох законопроєктів, які є не розглянуті на комітетах. Саме тому, якщо існуючій владі, яка обіцяла, що закінчить війну, не потрібна допомога, не потрібні рішення, які є узгодженими з міжнародними асоціаціями, які розроблялися з великою кількістю експертів, військових, людей, які вже вирішували схожі конфлікти, то я вважаю, що владу треба змінювати для того, щоб такі плани могли бути втілені в життя. У вас, Вікторія, неприйняття якого закону викликає найбільшу досаду? Ви знаєте, у мене ще є шанс. Есть шанс еще? Да, потому что я очень надеюсь, что во вторник все-таки будет позачерговая сессия, и на этой сессии будет принят законопроект по зеленой энергетике. Потому что если его не принять сейчас, при том в том виде, в котором его подало правительство, то, к большому сожалению, в энергетике будет еще более глубокий кризис. Такого кризиса у нас не было на протяжении последних 20 лет, и это по оценке исполняющей обязанности Ольги, министра энергетики Ольги Бусловец, и я с ней абсолютно согласна. Это абсолютный хаос, который мы сейчас имеем в энергетике, хаос неплатежей. У нас недоплачивают атомщикам, зеленой энергетике, теплогенерация находится ну, просто в ужасном состоянии. Мы с вами были свидетелями, когда шахтеры были в Киеве. Забастовок мы не видели практически с 90-х шахтеров. Сейчас, с шахтерами сейчас вроде кое-как утрясли ситуацию. Кое-как утрясли, но надолго ли? Тут же надо смотреть, как мы будем развиваться дальше и что у нас будет происходить непосредственно в этом секторе. И вот я очень надеюсь, что все-таки во вторник закон по изменениям в законодательное поле по зеленой энергетике будет принят. И именно в том виде, без того сумасшедшего количества поправочного спама, который мы получили. Несколько месяцев, больше полугода, правительство проводило переговоры с инвесторами. На сегодняшний день инвесторы сделали шаг доброй воли и пошли на соглашение. Этот меморандум был подписан между инвесторами и правительством.
На основании этого меморандума правительство подает законопроект в Верховную Раду, и тут начинается просто сумасшествие. Если Верховная Рада, которая утвердила это правительство в этом составе, потом не утверждает программу его деятельности, то, это, кстати, говоря, очень большой вопрос. Я не понимаю, почему эта программа не была утверждена. Кстати, что вы хотите от одного конкретного законопроекта? От одного конкретного законопроекта я хочу только, чтобы его приняли. Потому что если его не примут, то до конца лета у нас будет дополнительные потери в размере 1 000 000 000 гривен. А наш бюджет с этим не справится. Ирин, тот же самый вопрос вам. Самое большое, так сказать, разочарование ваше или там огорчение в связи с тем, что какой-то закон до сих пор не был принят, или было принято какое-то решение, которое вы никак не можете одобрить? Дякую за запитання. Мені дійсно вважається найголовнішим, що ми не зробили досі, це не підняли соціальні стандарти. Я говорю про мінімальну пенсію, я говорю про мінімальну зарплату, яка мала би зрости не на декілька, так навіть сотень гривень, а дійсно відчутно для людей, які дуже очікують, що їхня робота, яку вони дійсно вкладали все своє життя, буде, так би мовити, з увагою і повагою віднесена державою. І на сьогодні оцього пакету законопроєктів, яким би ми, власне, підняли соціальні стандарти, немає. А от ніхто із здесь присутствуючих не жаліє о тому, що в своє время відправили в відставку кабінет Гончарука? От знаєте, я від многих слышу, що від прежнього правительства, від предыдущого правительства все-таки ісходила, знаєте, така аура молодых реформаторов. А при всем моем уважении к господину Шмыгалю, такого премьера я мог себе представить, наверное, практически любом из предыдущих президентов Украины. Или не согласны с этим? Если можно. Ирин? Не. Нет? Не. Не жалеете про Алексея? Не. Понятно. А вы что скажете? То же самое. То же самое? Потому что предыдущее правительство, я считаю, это было правительство теоретиков, а вот правительство Шмыгаля – это больше правительство практиков. На сегодняшний день, к сожалению, Украина не может себе позволить быть только теоретиками. Угу. Я, звичайно, симпатизувала набагато більше попередньому уряду, тому що туди входили люди з вагою у професійних колах. Люди з ідеями, люди з планами, люди з розумінням, яким чином вони будуть проводити реформи і які виконували ці плани. Те, що їм цього не вдалося, до цього у нас є багато запитань, звичайно. Але ніяким чином це не порівняно з людьми, з персоналіями і їх планами, людьми, яких зібрав пан Шмигаль. Давайте порівнювати навіть не емоції, а факти. Принаймні, програму уряду Гончарука – Рада затвердила. Програму уряду Шмигаля Рада не затверджувала. Ми цю програму чекали 3 місяці і в результаті так її не побачили в такому вигляді, щоб отримати підтримку народних депутатів. А яким чином працювати без програми? Ніяк, я вам скажу, так же, як ми зараз бачимо результати. Якщо нема плану, якщо нема стратегії, яким чином виходити з зараз і економічної кризи, і очікування наступної хвилі коронавірусу восени, то без плану з цього вийти неможливо. Також хочу нагадати, що в уряді Гончарука, наприклад, не було людей напряму пов'язаних, наприклад, з корупційними скандалами. А у уряді Шмигаля, принаймні, міністр Степанов, який займався закупками за завищеними цінами в той час, як ми з вами купляли самостійно засоби індивідуального захисту для лікарень, він прийшов. І який його був перший крок? Не реформування свого відділу, а саме закупки за завищеними цінами. Також я розумію, що пан Аваков, відставку якого я і моя фракція вимагаємо, був і в попередньому, і в існуючому уряді. Але зараз результати його роботи стали ще гіршими. Тому що, я думаю, нема стримуючих факторів, які є і репутаційними, і функціональними. Тому що якщо ми бачимо проблеми у поліції, якщо ми бачимо нестачу реформ в поліції, що ми очікуємо від кожного міністра і від прем'єр-міністра, який є його керівником? Що буде план, як виходити з цієї кризи? Що ж ми чуємо від пана Авакова?
що ми його не повинні вчити, як виконувати свої обов'язки. Ну, це, значить, історія Собаковим, це, знаєте, Карфаген должен бути розрушен. Помните, був такий катон утичний? Абсолютно. Кажется, да? Вот, але... Который каждую свою речь заканчивал в римском парламенте. А помимо всего прочего, я должен сказать, что Карфаген должен быть разрушен. Так. Также и Собакова. Простите, пожалуйста, уважаемые гости, но нам надо заканчивать. Спасибо вам большое, что пришли сегодня к нам в студию. Вот, и я желаю, во-первых, чтобы, Виктория, ваша мечта сбылася относительно... Зеленої енергетики. Да. Це дуже важливо. Це не тільки пані Вікторії, ми всі хочемо, щоб... Вам желаю успехов в вашій новій ролі лідера опозиційної фракції «Голос». А вам, Ірина, хорошо підготуватися к виборам київського мера. Я надіюсь, по поводу... ваших перспектив борьбы за пост киевского градоначальника мы еще с вами отдельно поговорим. Дякую. Спасибо большое.